Вітаю на моєму каналі. Дякую, що зайшли і підписалися. Сьогодні в нас буде такий гастро-дружній влог. До мене приїздила моя подруга, кума і сестра. Ми дуже багато спілкувалися, готували щось разом, гуляли і знову спілкувалися, дуже гарно провели час. Я наготувала різних страв, щоб можна було посидіти в спокійній домашній обстановці. Також не обійшлося прогулянки і по магазинах. Моя Людмилка купила собі м'ясорубку. Ми її зараз будемо складати, дивитися, чи все добре, і разом протестуємо. Розпакували всі запчастини, передивилися, чи все є в комплектації. Хочемо перекрутити м'яско на фарш, щоб перевірити, як вона працює. Потужність цієї м'ясорубки 1000 Вт. Досить непогано, коли ми включили, то вона так мощненько, добре перемелює м'ясо. Ми зразу спочатку зібрали всю середину і хотіли вставити, щоб її включати. Але нам якось не виходило, тоді подивилися ми по змісту і додумалися, що треба комплектувати все окремо. Зробили і тоді нам гарно склалася м'ясорубочка. Починаємо працювати. Перевірили, працює дуже гарно, але все рівно потрібно зберігати чек, так як вона має гарантію. Також, ходивши по магазинах, я купила подарунок для своєї внучечки. В неї сьогодні день народження. Передам їй ось такий подарунок, таку лялечку гарну, щоб вона могла гратися. Дівчинці 5 років, це саме гарний такий для неї подарунок. І так як в неї сьогодні день народження, ми ввечері зі своєю сім'єю, з нашими друзями, так само вечеряємо. Зробила вечерю таку невеличку, торт на швидку руку і відмітимо день народження внучечки. Хочу показати вам це масло з зелені, яке я роблю, намазка на хліб, дуже смачне, з чесничком. І ось такий в мене вийшов на швидку руку торт. Я зробила з вершків крем, додала ягід, зробили піцу з руколою, салатик, помідори під сиром, картопельки з м'яском. І так відмітили внучечки день народження. А це пропоную вам подивитися, як ми з своєю подругою робили суші. Спочатку хочу перерізати зелень, покласти в морозиловку. Я купила на ринку такий досить великий почечок. Наріжу його і заморожу, щоб мати до різних страв. Ці грубі гілячки обрізаю окремо. Також їх буду класти в кульочки такі маленькі. Додаю їх там в борщ чи в суп, чи як щось тушу, не викидаю ніколи. А вже дрібний укропчик, то посипаю ним все, що потрібно. Це відео я знімала ще раніше, але все рівно хочу з вами поділитися такими досить гарними, душевними кадрами, які ми провели разом. Нарізаний укроп відправляю в морозилку. Пагони також розділила, також заморожу.
Заготовка готова. А далі будемо займатися сушами. Ми собі щось так надумали попробувати. Я ще ніколи їх не робила. Але тут дивилася відео одних дівчаток і купила все, що потрібно на них. Хочу спробувати. Спочатку поставила варитися рис для сушів. Я купувала спеціальний. І мені потрібно засолити рибку. Це не солона риба. Я солю її сама. Беру чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Намазую добре, натираю на серветочку, щоб лишня вологість впиталася в серветочку. І ложу вона, поки я наготую всі начинки, які потрібно понарізати, вона просолиться. Рис проварився. Накриваю його рушничком, потім кришкою, щоб так само рушничок забрав лишню вологу з рису. Ще потрібно зробити заправку до рису. Беру рисовий оцет, сіль і цукор. Усе перемішую і даю настоятись. Усі пропорції, які додавала, як що робила, напишу в описі під відео. Тепер приготую коврик, яким буду закручувати роли. Я купила бамбуковий спеціальний коврик, але хочу його замотати в харчову плівку. Накладаю плівку з двох сторін акуратненько і по боках запальничкою чуть-чуть підсмалю, щоб воно разом скріпилося і плівка не з'їжджала з коврика. Коврика приготували, а тепер починаю готувати начинку. Різні можна придумати, які ви забажаєте, з чим любите: огірочки, авокадо, помідор, крабові палички, червона риба, м'яско курочки, шиночка, все, що у вас є і все, що ви любите. Я буду нарізати тонесенько огірочок. Серединку огірка вибираю, щоб воно нам не пускало водичку. І тонесенькими такими слайсами нарізаю, щоб потім викладати. Далі нарізаю крабові палички, так само тоненькими слайсами, можна і чуть-чуть грубшими. Я пробувала це перший раз і робила так, як я бачила на відео, але вже на наступні рази я вже технологію трошки так попробувала і можу накладати начинку за своїми смаками, може чуть-чуть і грубшу.
Я боялася, щоб воно мені добре закрутилося. Якщо буде, думаю, може грубше трошки нарізано, то не буде закручуватись. Але все дуже гарно закручувалося, просочилося. Дуже слухняно себе веде ця процедура. Я дуже задоволена. Тепер нарізаю, в мене була шиночка, так само такими довгими шматочками. І буду готувати наступну нарізку. Наступним буде авокадо. Його потрібно очистити. Я брала таке м'ягеньке авокадо, щоб не було тверде, дозрівше. Виймаємо всередині цей горішок і так само нарізаємо тоненькими шматочками. За цей час підготовки рибка наша просоліла, я обережно знімаю з неї шкурочку і так само буду нарізати на невеличкі шматочки. Рис наш охолонув, і тепер ми в нього вильємо заправочку, яку я робила з рисового оцту, перемішаємо добре і будемо пробувати робити суші. Я приготувала м'ягесенький сирочок, додала до нього чуть-чуть майонезу, солі і тепер накладаю в кулінарний мішечок, щоб нам можна було добре робити таку полосочку всередині по овочах і по м'яскові. Також можна використати просто майонез. Соус всередину можна використовувати будь-який. Я просто показую, як її робила я. Але це в таких домашніх умовах, домашня кухня. Ви можете робити все, що люблять ваша сім'я. Ні в якому разі нікого нічого не хочу вчити. Просто хочу з вами поділитися своїм досвідом. І ось тепер буду складати свої роли. Я взяла листя норі, розрізала його на половинку. Можна потім робити із цілого листочка, але на початок я хочу зробити ось такий, який зараз вам показую. На листочок норі виклала рис,
З другої сторони наклала чуть-чуть, так на сантиметрів 1,5 більше, перевернула його, намащую цією намазкою сирною серединку і наверх буду викладати чи огірочок, чи авокадо, чи м'ясо, чи риба. Це вже можете ви собі придумати самі начинку, що би ви хотіли туди покласти і що би ви з чим хотіли з'їсти. Потім обережно ковриком підкручую. Рис дуже слухняний, в'язкий, нічого не розвалюється. Підкручую гарненько і ще зверху наклала такі слайси рибки. Цей вид в мене готовий. Далі робила знову з різними начинками. Листок норі і зверху давала, і всередині. По-різному, що придумувала, але по всенькій цій роботі хочу сказати, що це досить така вдала робота, яка дається робити і дуже мені сподобалася. Потім, коли ми це все виклали і сіли куштувати, дітям дуже сподобалося. Це є дуже ситна страва і така досить оригінальна на святковий стіл. Рис, щоб викласти, змочую пальчики в воду, тоді воно все гарнесенько, одне до одного пристає і робиться така однорідна, як тканина, по якій можна далі працювати. Ось такий набір в нас вийшов, і зараз ми будемо його нарізати і накладати на продовгувасте блюдо. Ось така краса в нас вийшла. Потім я ще поляла трошки зверху соусом теріякі і збоку поставила соєвий соус. Хто любить, може вмочати. Ми дорослі і діти були в захваті від цієї закуски, яку ми зробили перший раз. Ось такі в нас вийшли в китайському чи в японському стилі вечорниці. Ми дуже гарно посиділи знову, посміялися, поспілкувалися і набули нового досвіду в своїй домашній кулінарії. Так і пройшов наш майже тиждень зустрічі. Вже в неділю ми собі зробили на вулиці, в бесідці, колбаски, так само закуску. Я напекла млинчиків, одні зробила з сирочком з часником, другі з солодким маком. Так само щось приготували наші друзі, і ми гарненько разом на природі посиділи. Діти пожарили ще колбаски, досить гарно поспілкувалися знову, була гарна погода. Ось і так проминув наш тиждень. Дякую, що і ви завітали в наш гастрономічний блог. Дякую за вподобайки і до наступних нових зустрічей.